Артемий из Киева спрашивает, нужно ли в Украине легализовать свободную продажу оружия и публичные дома? Публичные, для чего ему публичный дом? Я прочитав, як написали, так і спрашували. Я не бачу потреби. Краще, якщо в нього є проблеми в сім'ї, хай знайде хорошу жінку, жениться і народить дітей. У нас великі проблеми з демографією. А щоб Артемій і його жінка народжували дітей, я хочу, щоб в них була робота і зарплата, і власне житло. І власне житло дасть можливість народжувати дітей. І тоді менше ходитимуть по публічних домах. А то кидають паразити жінок, наплодили дітей. Перед тим, як псовувати, не думають, що роблять, да? Потім дітей наплодили, кинули, потім по публічному дому ходить. Щодо зброї. Бандит собі зброю завжди знайде, а чесна людина повинна мати право захиститися. Тому я за легалізацію зброї, але водночас за посилення відповідальності за нелегальне використання зброї. І раджу і Артемію, і всім іншим чоловікам не по публічних домах ходити, а підтримувати, любити своїх жінок. Украинских жінок. Олег Валерьевич, ну они же есть, их же много по стране. Это как с игорным бизнесом, понимаете? Они не легализованы, но все равно есть и функционируют. Как в радикальной партии предлагают вообще решать эту проблему? Оставлять домами. Как есть и с игорным бизнесом. Например, я к примеру просто говорю. Дивіться, мене ця проблема не цікавить, тому що я не хожу по публічних домах. І є вони чи немає, я не знаю. Якщо ви кажете, що вони є, очевидно, ви більш поінформований. Ні, це не секрет, Олег Ігорович. Я хочу, щоб українські чоловіки не мали потреби ходити по публічних домах. Я хочу, щоб кожного українського чоловіка була достойна українська жінка. І щоб цей чоловік достойно заробляв, щоб жінка його любила, кохала, щоб вони народжували дітей, щоб вони жили в власній хаті, щоб вони відчували себе безпечно в рідній країні. І щоб чоловіків не було потреби ходити в публічний дом. А якщо вас хвилює ця проблема, давайте будемо разом її вирішувати.